прямий ефір, телеканал НТН, ток-шоу «Мир чи війна». Добрий вечір усім, хто разом з нами. Говоримо про другий рік роботи президента Володимира Зеленського в контексті теми Донбасу. Зараз остання фінальна частина. Пан Валентин Гладких, вам обіцяли слово перед рекламою. Будь ласка. Знаєте, я думаю, що варто було обрати Зеленського президентом, щоб почути від представників ОПЗЖ плач про розвал потужної антипутінської коаліції, свого часу створеної Петром Олексійовичем Порошенком. Давайте без образ, я вас прошу. Це не образ, це констатація, це факт, тільки що ми це почули. Якщо серйозно говорити, то ви сказали, що цей Зеленський перетвориться на другого Порошенка. Ну, боюся, що ні, не перетвориться. Тому що Порошенка перший дуже плідно співпрацював з паном Медведчуком. І я думаю, що подальші ці плівки оприлюднять, і там ми побачимо багато цікавих ще моментів про характер їхніх взаємовідносин і як сформувалося те політико-правове поле, в якому на сьогоднішній день Україна намагається захистити Донбас, свої національні інтереси і територіальну цілісність. Да. Так це пов'язано, тому що ми не в вакуумі сферичному існуємо. Да? Є ціла низка вже напрацювань, є конфігурація, в якій нинішня влада повинна діяти. Вона не може сказати так, що давайте те, що так, все було раніше, тепер не актуально. Я вас дуже прошу, я вас попереджала, у нас дуже ми обмежені в часі. Хвилина. Те, що ви радили би зараз владі президенту Зеленському робити, аби досягти миру на Донбасі. Коротко, прошу і тезово. Для того, щоб радити президент, у нього є Арестович. А я можу сказати лише одне, що попри зусилля української влади, і нинішньої, і теперішньої, і, на жаль, мабуть, і майбутньої, ключі від вирішення цього конфлікту лежать винятково в Кремлі, в Москві. І єдиний спосіб, це, власне кажучи, цього досягнути, це зробити так, щоб у росіян змінилися геополітичні пріоритети, чи вони втратили потужність, чи механізми для того, щоб вони відмовилися від цієї авантюри, і лише тоді ми можемо досягнути своєї мети. А покладати відповідальність на Зеленського, на Порошенка за те, що вони не врегулювали конфлікт на Донбасі, от серйозно, можуть дорікати безліч речей, і першому, і другому, але точно не тим, що вони не врегулювали конфлікт на Донбасі. Бо це точно поза межами їхньої, взагалі, не те, що компетенція, взагалі, в принципі, спроможності. Ну, зрозуміло. Почули, пане Олексій. Я б, якщо казати про пораду, я б сказав, що це стосується не тільки Донбасу, а й всієї політики Зеленського. Його головна сила в тому, що він не такий, як Порошенко. І чим більше він буде нагадувати Порошенка в діях, в словах, в усьому іншому, тим гірше для нього. Тому що можна розводити руками, що такі обставини, я не можу не бути другим Порошенком. Але люди його голосували за нього саме тому, щоб змінити ту політику, яка була до нього. Дякую, що чуєте питання, пані Олена. Для того, щоб говорити про кінець війни, давайте повернемось на початок і згадаємо, хто цю війну розпочав, або точніше, за яких умов, обставин і на якому ґрунті ця війна розпочалась. І закінчуючи її, потрібно знищувати те, що дало можливість розвиватись в такому ставленні Росії до нас. Знаєте, підтримувати якийсь комплекс меншовартості, спекулювати на питаннях мови, спекулювати на наших територіях, відхопити собі частину територій і зараз займатися такою пропагандистською діяльністю. Зеленський – це точно не Порошенко. Зеленський не йшов владу, щоб захищати власний бізнес, людей, які його оточують, і власні інтереси. Він поставив на це все. І для нього це питання власної честі і гідності. Тому говорити про те, що він нічого не робить, або нічого не досяг, або порівнювати з кимось попереднім, це як мінімум непрофесійно. Зараз розвивається трек нормандського формату, мінських домовленостей, окремої зустрічі з президентом Росії і подальшого поглиблення відносин з Сполученими Штатами. Я думаю, що це як мінімум 4 важливих можливості, які дадуть нам в результаті те, на що ми сподіваємось, а це мир. Дякуємо. Пані Королевська. Дякую дуже. Ви знаєте, що посоветувати Зеленському, він сказав то, що, мабуть, хочеться підписатися до сих пор кожному із нас. Я точно не боюсь принимать сложные решения. Я готов терять свою популярность, свои рейтинги. И если будет нужно, я без колебания готов потерять свою должность, чтобы только наступил мир. Поэтому хочется пожелать ему проявить политическую волю и сделать все, что от него зависит. А от него так же, как и от нашего украинского парламента, зависит очень многое, чтобы тот ключ от мира, который находится в России, все-таки был сьогодні примінен у нас в Україні, був встановлений мир. Пане Ярославе, що для цього треба, щоб ключ від миру був у нас? Коли пан Зеленський коментував цю тему, дуже багато звучало. Я бачу, я планую, ми хочемо. Я дуже
хотів би, щоб у нашої влади за 2 роки точно був чіткий план, як ми плануємо на своїх умовах завершити війну. Це дуже важливо. А ми в «Голосі» цей план представили, план холодної деокупації. І багато речей там зараз співпадає, те, що ми бачимо, використовуємо, і це добре. Я пам'ятаю, там точно перший етап, з яким, знову ж таки, я бачу, що зараз згодна влада. Це перший етап, це всеосяжне припинення вогню. Давайте будемо відверті. Воно неможливо, якщо ми не будемо мати дуже сильної міжнародної підтримки. Тому я сподіваюся, що цей план буде. І я дуже хочу, щоб навіть сумнівів, навіть у різних політичних сил не було щодо того, що ми втрачаємо хоча б 1% цієї міжнародної підтримки. Якщо у нас буде, якщо ми досягнемо зупинення вогню, всеосяжне припинення вогню, я думаю, що далі треба рухатись крок за кроком. Ми тут вам допоможемо. Пані Євгенія, чи є план? Ви знаєте, дуже добре, що представники ОПЗЖ визнали, що ключ знаходиться в Кремлі і в Москві. Це, по-моєму, тягне на новину. Тим не менше, Зеленський що важливого зробив в цій темі? Перше, він зробив те, що його команда не грається темою війни, знаєте, щоб розпалювати якусь ворожнецю, хтось ватники, хтось патріоти, хтось недопатріоти, якусь вигоду в цьому шукати, як робив Петро Олексійович разом з Медведчуком в цих своїх вічних переговорах. І, знаєте, якщо за цей період було оце от там 6 місяців, чи скільки воно тривало, це найдовше перемир'я, то я вірю, що інше також можливе. Але точно цей мир не може бути на принизливих для України умовах. Тому, знаєте, маємо гідність і працюємо все-таки для того, щоб наша Україна була суверенною і мирною. Гідність – це тоді, коли не гибнуть наші українці. Тоді, коли не страждають наші люди. А вони страждають вже 7-й рік. Живуть в бомбосховищах. І це не гідність, коли не можемо їх сьогодні захистити та підтримати. Пане Шуфрич, резюме. Ви говорили, що президент не хочет унижать Украину. Но когда он был кандидатом и в первый месяц своего президентства и на Парижском саммите, он сказал, альтернативы миру, кроме как реализация Минских соглашений, нет. И, ну, у него не хватает воли. Это я цитирую президента. Все, что вы сказали, президент хочет, мои намеры, все сделать. Это еще хорошо было бы 2 года назад. Он пообещал вернуть мир в Украину за год. Прошло 2, а мы еще дальше, чем были в 2019 году. Мы еще дальше от мира и завершения конфликта на Донбассе, чем были в 2019 году. Должна быть проявлена воля реализовать Минские соглашения, но я боюсь, что и тех союзников, которые уже еле-еле терпят эту ситуацию в Украине, Францию и Германию, мы в ближайшее будущее тоже потеряем. И я еще раз, к сожалению, моему глубокому сожалению, вынужден констатировать, что мира при Зеленском в Украине не будет. Конфликт при Зеленском завершен не будет. Зрозуміло. Пане Олексію, і якщо вже згадували про Мінські угоди, то чи можливо в такій послідовності їх виконувати? Я сказав, що альтернативи Мінським угодам поки, на жаль, нема. Тут питання в наступному, що найближчі декілька місяців відбудеться багато подій, які змінять взагалі всю архітектуру безпеки в Європі. Піде Меркель до вересня. І в Мінських домовленостях залишиться лише єдина людина, яка їх підписувала, це Путін. Або благословляла, скажімо так. Французи вже не ті, німці зовсім не ті, невідомо, як вони себе поведуть. Да, американці не ті, у нас інший президент. Друге, виясниться зараз, з'ясовується з Північним потоком, дані, що буде. Щойно от повідомлення надіслали, що американці ввели додаткові санкції проти 13 російських компаній і суден, які беруть участь в Північному потоці. Це такий будівництво, це такий реверанс Путіну перед зустрічю з ним. Багато що визначить результати зустрічі Путін-Байден. Потім навчання російські, які Росія ж не вивела війська з кордонів наших, а з липня почне повертати ще, тому що російські білоруські навчання стратегічні, вони на перші 2 тижні вересня, і багато військ ще поїде. Ця ситуація буде, і потім вибори в Госдуму Російської Федерації. От в жовтні стане ясно, що з Мінськом і куди ми взагалі прямуємо. Ну, щодо результатів Парижського саміту, наприклад, або відсутності підтримки, ну, у мене зовсім інші дані, але ми з паном Шуфричем відомі тим, що у нас різні дані з Європи, з європейських столиць поступають.
Мені сказали по внутрішній комунікації, що результати блискучі, що Франція повну підтримку і намагається обігнати, випередити Німеччину в нормандському форматі. Саме тому вона щиро нас підтримує. Просто президент сказав про те, що підтримка від Німеччини і Франції, які, скажімо так, беруть в цьому участь. Не знаю, подивимося, як воно буде. Ну, я ж на кожної зустрічі присутній, я б не сказав, що послабилася підтримка. Тут питання скоріше в іншому. Що Франція і Німеччина змагаються за те, хто буде паровозом в Європі за декілька місяців. І там різні позиції стосовно врегулювання в Україні, але це вирішиться найближчим часом. А щодо підтримки як такої, інституціональної, то це підтверджено величезною кількістю відповідних заяв їх МЗС, парламентів і так далі. Я звиняюсь, сила должна бути духа у президента. Зараз у нас 10 секунд, два речення. Пока у президента не буде сили духа, міра в Україні не буде. Нестор, а он сьогодні чому ви не сперечались під час ефіру? Ось це головне питання. Дякую всім, хто сьогодні завітав до нас. Дякую дуже вам за те, що ви сьогодні були разом з нами. Дякую нашим глядачам. Це «Мир чи війна»? Катерина Лисенко. Мене звати Юрій Бібік. Так, я бажаю миру нашій країні. До зустрічі наступної п'ятниці, 21:30. Дякуємо, колеги.